Привіт! Мене звати Марго, я режисер анімаційних фільмів, композер і викладач. Як композер, я монтую матеріали, які отримую від художників, аніматорів, і в кінці отримую фінальний рендер епізоду анімаційного серіалу. Анімація – це вид кіно, в якому може відбуватися все, чого не може бути в ігровому кіно. Вона буває комп'ютерна і стоп-моушен. Сьогодні ми з вами навчимося робити саме стоп-моушен анімацію. Це зйомка кадр за кадром. Для цього вам можуть знадобитися будь-які речі, які є довкола вас. Просто треба повірити, що вони можуть ожити. Зараз для роботи нам будуть потрібні смартфон і штатив, іграшки і пластилін. Ми налаштуємо майданчик, познімаємо і заанімуємо наших персонажів. Знімальний майданчик. Сьогодні це в мене стіл, а може бути вільний куточок, може бути ляльковий будиночок, важливо його обов'язково закріпити. На знімальному майданчику ми прилаштовуємо смартфон на штативі, або, як сьогодні у мене мольбертик, може бути, звичайно, і смартфон, який ви вправите в картонну коробку, але теж його обов'язково треба закріпити. Дуже корисним буде і пультик Bluetooth для смартфона. Від цього анімація у вас точно буде тільки краще. Пам'ятайте, ви працюєте з технічними, освітлювальними і канцелярськими приладами. Будьте уважні і обережні. До роботи приступайте із чистими і сухими руками. І залізне правило – на знімальному майданчику ніколи не сваріться. Додатків для анімації є дуже багато, і зараз ми маємо можливість встановлювати їх прямо собі на смартфон. Це можуть бути такі додатки, як Clayframe Animation, PicPak Animation, Stop Motion Studio, будь-які інші зручні для вас. Скачайте кілька додатків на свій смартфон, спробуйте їх в роботі, і той, який вам сподобається найбільше, придбайте офіційно. Ви будете мати великий вибір опцій, які тільки покращать ваш результат. Мою увагу сьогодні я зосередила саме на додатку Stop Motion Studio, через те, що в ній є дуже багато різних інструментів для монтажу і виготовлення анімації. Для сьогоднішньої історії я обрала маленьку лялечку, яку мала в своїй колекції, іграшковий посуд, іграшкові меблі, набір пластиліну і смішну тваринку Ламу. Історія в нас буде така, що лялечка святкує свій день народження, до неї приходить лама і дарує їй в подарунок картину. Відкриваємо додаток, створюємо новий проєкт для вашої анімації, налаштовуємо фокус і кількість світла. Перевіряємо, щоб в нас працював режим Onion Skin. Це прозорість попереднього і наступного кадрів. Для того, щоб знімати анімацію, це дуже зручно. І можемо починати зйомку. Треба обов'язково заходити в ручний режим, виставляти налаштування, які вам треба. Після цього натискати клавішу «Done». І тоді налаштування, які вам потрібні, програма запам'ятає. Перші три кадри статики і вводимо першого персонажа нашого. Це пічка, в якій сьогодні будуть пекти святковий пиріг. Вона в нас ніби заїжджає на кухню. Точніше, в кадр, і ми ніби опиняємося на кухні. Після цього заходить хазяйка на кухню, наша маленька лялечка. Вона проходить трошки вперед, і ми рухаємо лялечку зовсім трошечки, тому що в неї кроки дрібненькі, маленькі, вона там має багато спідничок внизу, вона дріботить між ними ніжками. А пічка навпаки заїхала дуже швидко в кадр, бо вона велика, бо вона може швидко ходити і бігати. Наша лялечка обертається в кадр і вітається. По
по-малесенькому піднімаємо ручку вгору. По-малесенькій, буквально фазі. Дуже трошки. І опускаємо її ручку вниз. Після чого вона розгорнеться у нас до пічечки. Трошечки нахилиться до неї. Ага, і ручку вперед подасть. Нашої пічки відкриваються дверцята. Куди ми складемо наш пластиліновий пиріг. Точніше, спершу тісто, а потім вже пиріг. Після кожного руху важливо залишати трошечки статики для того, щоб поглядач встиг побачити взагалі всю нову позу, яка у вас в кадрі склалася. Так, тепер можемо зробити наступним чином. Візьмемо маленький шматочок пластилінчику, вкладаємо дівчинці в ручку його. Так, ніби це вона тримає його. З'явився він в ручці. Ну, так буває. З такою лялечкою не зовсім вийде детально попрацювати, але і ця лялечка теж дуже гарна. Збільшуємо шматочок жовтого такого тіста у неї в ручці. І ще додамо тепер вона може вкласти своє тісто сюди в нашу пічку. Але ми не можемо одразу взяти і покласти на дверцята сюди, на підносик це тісто. І не можемо одночасно вже збільшувати це тісто. Для того, щоб вийшов плавний перехід, ми беремо пластилін наш і робимо таку краплю з нього, ніби він падав з руки і вже частково має бути на місці правильному своєму, але ще ніби в польоті. Така грушка виходить, крапелька. І наступну фазу вже робимо тісто наше, яке було від початку круглим в руці. Вкладаємо в нашу піч. От таким чином. І знімаємо, як пічечка плавно закривається. Пробуємо, щоб вона максимально плавно це зробила. Зовсім плавно не вийшло. Тому ми зараз попробуємо їй допомогти. Просто підкладемо пластилінчик під дверцята. І вона акуратненько, плавно постарається закритися. Ну, принаймні, плавніше.
Так, є. Торт там собі печеться, щось собі він там робить. А наша дівчинка повертається до пічки, щоб поставити чайник на плиту. Піднімає ручки. І в неї в ручці з'являється ще одна така маленька штучка наша, яка буде потім в майбутньому чайником. В неї все магічно з'являється з рук, бо це анімація. Вона не стоїть на столі, як зазвичай в житті буває. З цього пластилінчика формуємо такий маленьку подобу чайничка, щоб воно було схоже, тому що в нас є вже готовий великий чайник, і ми його обов'язково підставимо зараз так, ніби ми крупний план знімаємо цього чайничка, як він буде кипіти. Ось такий схожий малесенький чайничок в ручку підставляємо до дівчинки. Обертаємо її більше вже до пічечки нашої. Знімаємо. Так, вона обертається і тягнеться ручкою, щоб поставити цей чайничок на вогонь. І ставимо його ось сюди, цей наш чайничок. А ручку піднімаємо вгору, так ніби вона підкинула його. Є. Чайничок наш кипить, а дівчинка, точніше гріється, дівчинка розвертається. І опускає ручку паралельно. Не забуваємо, що в нас дуже багато рухів одночасно. Спершу буде це складно запам'ятати, але з часом ви навчитеся багато об'єктів тримати одразу у вашій увазі і анімувати їх одночасно. Дівчинка поставила чайничок і виходить з кадру. Бачимо, що ватка в нас є всередині, але її мало, треба її сильніше дістати з чайничка. Значить, спершу ми лишаємо зовсім трошки, робимо зйомку. Всі кадри, які не вдалися, це не страшно, ми їх можемо видалити в програмі, коли передивимося анімацію нашу. Тому головна задача зараз просто зняти анімацію, а потім ми в програмі вже дообробимо її. Виріжемо зайве, бережемо файл. Наша пара така легенька і пухнаста, ватку можна так нарвати і вкладаємо сюди під кришечку чайничка, щоб він ніби кипів вже час, що скоро і тортик треба виймати. Ставимо приблизно на те саме місце, де вона була попередньо до того, але бачимо, що вона у нас знову не в фокусі. Відповідно, зараз ми знову заходимо в налаштування, змінюємо наш фокус. Бачимо, що пічечка плавно починає з'являтися у нас у фокусі. Кажемо «Done» і можемо продовжувати знімати.
Ось таким чином ми використали пластилін, який мали. Використали іграшки, які мали. Іграшки можуть бути будь-які. Можуть бути ляльки, можуть бути конструктори дуже зручно, так? Посуд іграшковий теж дуже класний. Використали всякі невеличкі такі матеріали, які маємо. Кольоровий папір, ножиці, скотч, навіть вату мали замість пари водяної. І отримали таку класну анімацію. Після того, як ми зняли нашу гарну сцену анімації, ми завжди можемо її підмонтувати прямо в нашому додатку. Для цього ми відкриваємо проєкт, який ми щойно знімали. І бачимо, що перед тим, як переходити в режим зйомки, а це в нас маленький фотоапаратик справа, в нас є внизу цілий ряд кадрів, які зберіг додаток, поки ми знімали нашу анімацію. Коли ми хочемо якийсь кадр видалити або скопіювати, або перемістити в інше місце, для цього нам достатньо просто взяти і натиснути на цей наш один кадр. І в нас загоряється віконечко, на якому описані всі можливі функції, які ви можете зробити з цим кадром. Видалити, скопіювати, перемістити. Таким чином ви можете брати, як у монтажній великій програмі, переставляти кадри, повторювати їх або зациклювати їх. І після цього, вийшовши в головне меню програми, зробити, натискаємо довше зараз, зробити рендер для того, щоб опублікувати в тих соцмережах, в яких ви захочете. Круто! Тепер ви теж долучилися до свята анімації. Наступного разу ви можете обрати вже будь-який інший матеріал чи предмети і вийде не менш цікаво. Успіхів!